на базі головної гвардії в Одесі, куди з'їжджалися діти з цілої України із нашого ближнього і дальнього зарубіжжя, тобто діти, представники української діаспори, так само представники діаспори, які проживають на території України інших національностей. Це було неймовірне таке феєричне перебування дітей, митців різних жанрів, виконавців, солістів, співаків, художників, танцюристів, театралів, ведучих. Одним словом, формувалося таке середовище дитячого покоління, майбутньої фактично України. Тому оці наші благодійні пленери, які другий уже відбувся, він фактично є той, який може проводитися в умовах війни. Оскільки ми не можемо його проводити в такому форматі, як він 16 років проводився. До речі, він завжди проводився під патронатом першої леді. Ми не можемо зараз його проводити в Одесі, тому от Міжнародна культурно-освітня асоціація, яку очолює Любов Горват, і вийшла з ініціативою трансформувати цей фестиваль в іншому вигляді. І якщо сьогодні ми з вами говоримо про художників, юних художників, то в наших планах є наступні наші пленери вже додавати туди представників різних жанрів мистецтва, для того, щоб формувати вже там і концертну якусь таку для дітей, про дітей, для суспільства, програми, які би свідчили про утвердження життя, щоб діти відчували, що вони живуть в країні, яка має великий потенціал, надію, віру, перемогу і в своє комфортне реалізоване життя на території своєї рідної батьківської землі. І от я хочу ще раз подякувати пані Марині Ектор. Це така знакова українка, яка сьогодні проживає у Сполучених Штатах Америки, яка сама виховує діток, яка походженням є з України. І вона підхопила цю ідею нашого другого міжнародного всеукраїнського благодійного пленеру. І ви знаєте, це не випадково, тому що пані Марина Ектон є дочкою відомого українського дослідника Миколи Гринь, Микола Гринь, який зробив фантастичне дослідження, яке мало відоме в Україні. Ми так само будемо його продовжувати і імплементувати в українське середовище. Це дослідження про український уряд в екзилі після 19-го року. Чому це для нас важливо? Про діяльність українського уряду фактично в екзилі. Це є свідченням сталості нашої української державності. Тому що ми зараз говоримо, що ми відновлюємо свою державність, боремося за свою державність. А дослідження Миколи Гриня, воно нам говорить про те, що українська влада, вона безперервно існувала як влада української держави, незважаючи на те, в яких формаціях історичних знаходилася Україна як така. Тому, бачите, це дуже поєднані речі і дуже добре, що такі відомі жінки, як пані Марина Ектон, як Союз Українок Америки, так само Валентина Табака, саме такі жінки і підтримують наш проект. До речі, пані Марина Ектон погодилася з нами розглядати наші подальші ініціативи. І я думаю, що ми навіть будемо робити кооперацію діток українців, які народжені в Америці, з творчих і наших діток, які знаходяться творчих мистецьких діток, які знаходяться в Україні. Тобто плани в нас великі, але знову ж таки ми чекаємо повернення до нашого ключового, базового, дитячого, всеукраїнського, міжнародного фестивалю «Усі ми діти твої України». І уявляєте, які фантастичні ми будемо мати, крім того, виставки наших художників під час цих мистецьких подій оновленої, живої, переможної України.